Після обстеження моста у 2016 році фахівці дійшли до висновку, що конструкція є обмежено працездатною. Це означає, що міст не перебував у аварійному стані, але потребував систематичного огляду і поточного ремонту. Проте нещодавня негода несла свої корективи. Внаслідок останньої повені відбулося підмивання другої опори. Там є декілька опор, але, зокрема, друга опора, вона очевидно, що вона є підмита. Крім того, повністю змиті габіони, які укріпляли цю опору, і дещо змінилося русло ріки. Тож тепер, за словами Віталія Бурка, невідомо, наскільки надійною є опора. Потрібно робити підводне обстеження, аби оцінити пошкодження. Фахівці, які оглядали міст після повені, радять встановити певні обмеження на рух транспорту по конструкції, аби уникнути обвалу моста. Вони дають таку наступну рекомендацію – обмежити рух транспорту вагою понад 24 тонни, причому круглодобово, бо там зараз стоять дорожні знаки з таким обмеженням, але, по-перше, там стоїть знак обмеження 30 тонн і період часу з 8-ї, по-моєму, до 22-ї. Тобто вони рекомендують 24 тонни цілодобово і ще одне суттєве обмеження – рух швидкості по даному мосту не більше 40 км в годину. Але обмеження проблеми не вирішать. Далі треба ремонтувати міст. Проситимуть облдержадміністрацію виділити кошти на проведення таких робіт. Комісія з надзвичайних ситуацій міста Франківська звертається до обласної державної адміністрації з проханням виділити кошти на ремонт моста. Зважаючи те, що є і протипаводкові кошти, тобто і хто буде виконувати роботи, нам не важливо. Обійдеться ремонт моста у понад 19 мільйонів гривень. І це не на капітальний ремонт конструкції, а на проведення комплексу першочергових робіт, щоб уникнути надзвичайної ситуації техногенного та природного характеру. Андрій Соломка, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».